студентка в Таккайнду, вітаємо вас у місті Вінниці з берегів Південного Бугу. І запрошуємо вас у фантастичну подорож нашим містом, а саме в такі місця. Готель французький. Ринок Калічок. Вінницька водонапірна вежа. Готель Савой. Арка Кішка. А також фонтан Рошен, який сприяв розвитку туризму у нашому місті. Ну що, рушаємо? Дану будівлю було збудовано в 1870 році для власного користування сім'ї Брюкенмаєр. Пізніше вони облаштували в своєму домі готель, на першому поверсі якого працювало кафе. Після смерті подружжя Брюкенмаєр готель працював ще недовго. Діти закрили його. Вже в радянські часи тут відтворили кафе «Вогник», яке за трагічними обставинами згоріло. Нині йде реставрація, і незабаром свої двері відчинить новий готель французький. А саме зараз ми знаходимося на площі імені Юрія Гагаріна, нині універмаг, а раніше ринок на Калічі, який був створений у 20 столітті. Саме тут розходилися та збиралися місцеві чутки. Вінницька водонапірна вежа була збудована в 1912 році за проектом архітектора Григорія Артинова. Пізніше, в 1920-му, вежу було перебудовано під гуртожитом. Вона має 6 поверхів та 128 метрів над землею. У роки Другої світової війни вежа слугувала оглядовим пунктом в нашому місті. Також постраждала від артобстрілів в 1944 році. Ще одним творінням Григорія Артинова був готель Савой, який створений у 1912 році. Саме тут вперше було проведено електронний ліфт, водопостачання та каналізацію. Арка Кішка. Мало хто з віничан та гостей міста знає історію даної споруди. В свій час за даний проект взявся відомий архітектор Маркель, головним захопленням якого були фігурки дерев'яних кішок. Саме вони надихнули його на створення даного монументу. Готель Савой, водонапірна вежа, жіноча гімназія. Всі ці творіння нашого місту подарував талановитий архітектор Григорій Артинов. Саме ця людина зробила вагомий внесок в історію та розвиток нашого європейського міста Вінниці. Ця пані Євгенія Брунмаєр, власниця одного з перших готелів в нашому місті. З вами була Вінниця. Ласкаво просимо. Старих речей, невтомних вулиць і днів, серед загублених слів, і тут знайдеш ти свій дім. Де зупиняється час? Світить для нас, yeah. І завжди ви.